Ціла студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В міжнародній санкційній групі Єрмака Макфола 7-му каналу розповіли про те, які шанси має Україна на отримання репарацій від Російської Федерації. Про міжнародні важелі впливу на агресора і важливість збору доказів воєнних злочинів говоримо сьогодні. Я вітаю гостей моєї студії. Це Нінель Потоцька, суддя-спікер Одеського окружного адміністративного суду, і Олег Рубель, доктор економічних наук. Вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні з нами. Сьомим телеканалом дуже важлива тема, яка багатьох цікавить, у багатьох викликає певний скепсис, але давайте поговоримо насправді, які в нас є шанси отримати ті репарації, ті гроші, на які заслуговує наша держава через вторгнення Російської Федерації, через її агресивну війну проти нашого суспільства, проти нашої держави. Хочу зазначити, що буквально днями генпрокурор України Андрій Костін обговорив із федеральним прокурором Німеччини Петером Франком створення компенсаційного механізму та виплати постраждалим від війни. Український генпрокурор додав, що ООН підтримала створення такого механізму. Напередодні цього ефіру ми вирішили дізнатися у людей, які дотичні до цього процесу і створення цього механізму, які маємо важелі, які маємо моменти впливу на Російську Федерацію на рівні України і на рівні інших держав, наших з вами партнерів. То пропоную для початку послухати коментар Наталії Шаповал. Це віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки і учасниця міжнародної санкційної групи Єрмака Макфола. В самій резолюції сказано два кроки, які для цього треба зробити, якщо йти цим шляхом. Перший полягає в тому, щоб зробити реєстр, який для цього можна використати самих збитків та кейсів для компенсації. А друге – це зробити міжнародний механізм, який дозволить країнам якби залучитися до цього. Далі, як ви правильно кажете, про репарації добровільна мова не йде, і мова переважно йде про активи, які заморожені російські в інших країнах. Це 300 мільярдів резервів Центрального банку Росії, а також це досить значні кошти і інших банків заморожені, і олігархів, та юридичних, і інших фізичних осіб, які заморожені за кордоном. І таких коштів, ну, з такими попередніми оцінками, які робили МВФ до початку війни, ось таких активів російських, їх понад 546 мільярдів, з якими, в принципі, в якійсь формі можна щось робити, це не враховуючи коштів олігархів, да, які там, ну, не видно буде, да, якісь такі кошти. Тому, по суті, це означає, що кожна країна, в якій є певні резерви, переважно це країни Великої Сімки, найбільше резервів Центрального банку в Німеччині, близько 100 мільярдів, також досить багато в Сполучених Штатах, близько 40, ну, інших країнах. І фактично треба, щоб ці країни розробили, переважно це політичні, але і законодавчі механізми, які дозволять ось ці священну корову резерви Центрального банку використовувати для компенсації. Крім України, в принципі, всі чогось дуже сильно бояться, дуже багато причин, чому щось не робити, але постійний тиск із боку України і теж багатьох інших і громадян, і політиків в інших країнах, він дає свої результати. І, наприклад, Канада вже розробила законодавство, яке, в принципі, дозволяє конфісковані активи використовувати для компенсацій. Але там ще потрібно, ну, теж зробити роботу, але вони набагато кроків попереду інших. Але і в Сполучених Штатах, і в Великій Британії, і в ЄС йде робота по тому, щоб аналізувати, як можна законодавчо чи ще якимось чином цього досягти. Це те, що є якби такий в публічній площині. Крім того, бізнеси українські самі пробують якісь шляхи, доріжки побудувати. Наприклад, ми чули про Medinvest, який вже подав документи в Європейський суд з прав людини. Є також інші кейси, коли подали в Європейський суд з прав людини, як від громадян. І навіть в український суд уже є конкретні документи подані від громадян, і український суд визнав, що російські активи не мають ніякого імунітету в Україні і можуть бути використані для компенсації. Тому якби всі ці юристи, вони
працюють. Прецедентів в історії досить багато. Навіть в лютому, коли Росія напала на Україну, приблизно в той же час Америка визнала, що активи Центрального банку Афганістану можуть бути використані для компенсації жертвам тероризму в Америці. І це ще все ще тягнеться, да, по якимось випадках 9-11, тобто багато років. Тобто проблема попередніх прецедентів в історії, що вони неймовірно довгі, але багато різних прикладів, і коли щось відбувалось через ООН, і коли щось відбувалось через спеціальні комісії на рівні країн чи об'єднання країн, вони були. Для України виклик і, на мою думку, певне таке зобов'язання зробити це не за 10-20 років, а за кілька років. І це мета, яку Україна має зараз ставити. І, зокрема, враховуючи те, скільки вже зроблено за цей період війни, протягом війни, по фіксації і збитків і воєнних злочинів, і власності, да, кому належали ці збитки. Тобто ми зробили набагато більше, ніж будь-яка інша країна в схожій ситуації. Тому багато ноу-хау буде, і ноу-хау те, що Мінцифра зробила, наприклад, що в дії можна задекларувати певні збитки там фізичних осіб, там певного майна. Да, але також і ми в Київській школі економіки, наприклад, з дронів робимо фотографії для того, щоб там, де в Київській області, яка була деокупована, для того, щоб якісь збитки можна було таким чином довести. Тобто ось ці самі дані, на яких Україна буде доводити збитки і громадян, які постраждали від порушення прав людини, і бізнесів, і держави, вони будуть вже якби по багатьом новим підходам обґрунтовані, ніж це бувало раніше, просто купою паперів. Ось такий коментар отримав сьомий телеканал. Нагадаю, що Генасамблея ООН закликала Росію виплатити репарації Україні. Відповідну резолюцію Генасамблея прийняла ще 14 листопада. Її підтримало 94 країни з 193 членів асамблеї. Проти проголосували 14, серед яких Білорусь, Північна Корея, Іран, Куба, Китай, Зімбабве, Еритрея. 73 країни утрималося. Якщо починати з цього голосування і, власне, з резолюції ООН, яку силу має цей документ і про що свідчить голосування? Все ж таки 94 країни з 193 її підтримали. Наскільки я пам'ятаю, такий досвід вже не перший і в рамках діяльності Організації Об'єднаних Націй. І були, я думаю, і не менш успішні кейси, пов'язані не в 90-му році, з 90-м роком, з 91-м, з резолюціями Організації Об'єднаних Націй стосовно конфлікту, війни, захоплення Іраком Кувейту в свій час. І пам'ятаєте, що була потім спеціальна операція Сполучених Штатів, яка називається «Буря в пустелі», успішна, унікальна операція. На сьогодні, так би мовити, я навіть розумію, що досвід тої операції, він відгукується не тільки на полі бою, але й в інституційному секторі. І була створена тоді Організація Об'єднаних Націй спеціальна комісія по репараціям, по відновленню шкоди Іраком Кувейтом. І вона працювала багато років, в принципі. І я не пам'ятаю, яке було голосування на той час, може, воно більш одностайне. Відверто кажучи, те, що настільки багато країн утримувалося, це трохи непокоїть. Проте рішення прийнято, рішення міжнародної спільноти, його трактувати можете тільки в одному напрямку. І воно дає можливість створення послідовної такої низки якраз інструментів правових, міжнародних, для того, щоб довести цю ідею до реального утілення. Наскільки я розумію, і на цьому наполягали в Російській Федерації, коли реагували на рішення ООН, що резолюція юридичної сили не має. Скажіть, будь ласка, чи беруть на себе якусь взагалі тоді відповідальність в такому випадку країни, які цю резолюцію підтримали? Ну,
на сьогодні і Генеральна асамблея ООН, і Європарламент ухвалили. Це буде в подальшому підставою для створення от саме того компенсаційного фонду, з якого можливо відшкодування репарацій громадянам, юридичним особам Україні за завдані збитки. І на сьогодні розглядається чимало таких прикладів для відшкодування. Один із них, наведені варіанти збитків охоплюють адміністративні, це коли відшкодовуються державою. І, відповідно, судовий порядок. Для застосування судового порядку відшкодування збитків у статті 79 закону про міжнародне право є поняття судового імунітету держави. Судовий імунітет держави, він стосується в даному випадку і Російської Федерації. Це коли пред'явлення позову до іноземної держави чи залучення іноземної держави до участі у справі як відповідача або третьої особи, накладення арешту на майно, яке належить іноземній державі та знаходиться на території України, застосування щодо такого майна інших заходів забезпечення позову лише за згодою цієї сторони. Ось така стаття є у нашому українському законодавстві. Разом з цим, починаючи з 2014 року, коли відбулася анексія території України, є на сьогодні вже стала судова практика, яка стосується ще справ 2014 року і винесена. Є постанова, одна із перших, це 14 квітня 2022 року, де з посиланням на цілий перелік міжнародних конвенцій Верховний суд сказав, що в даному випадку за збройної агресії Російської Федерації, Російська Федерація не має імунітету, не визнається Україною імунітет. І це є рішення Верховного суду з посиланням. Я не буду наразі перераховувати всі ці міжнародні акти, їх більше там 15. І дійсно робиться такий висновок. На сьогодні громадяни України можуть звертатися до Російської Федерації з позовами про відшкодування збитків. Цьому буде слугувати декілька кроків. Прийнято на сьогоднішній час уже численні постанови Кабінету міністрів, які регулюють цей порядок. Першим кроком це подання буде заяви. Як регламентовано порядком подається заява про відшкодування збитків, це постанова Кабінету міністрів 380 через Центр надання адміністративних послуг. Як зазначила пані Наталя, це також цифровий портал Дія, Міністерство цифрової трансформації. Дійсно, на сьогоднішній, майже 300 там за останню, вона змінюється, мабуть, кожного дня ця статистика, майже 300 тисяч повідомлень громадянами сьогодні зареєстровано в Дії. Це декілька сот мільярдів уже за першими такими оцінками збитків, які були спричинені. Це тисячі втраченого житла, інфраструктури. Це все фіксується. Скажіть, будь ласка, якщо є така інформація, це здебільшого громадяни України фізичні особи, чи це і підприємства, і установи? Здебільшого, як зазначає Міністерство цифрової трансформації, це на сьогодні фізичні особи, які втратили своє житло, своє майно, і є врегульований порядок, як це робиться. Дійсно, на сьогодні і це треба робити. На сьогодні юридично, що таке судова система? Це юридичний фронт. Це той фронт, який допомагає сьогодні людям зафіксувати, як не можна більше, чітко, вірно визначити, для того, щоб і в даному випадку для створення і того ж компенсаційного фонду, і мати право на відшкодування з того фонду, отримати судове рішення про відшкодування. І це також буде враховуватись у тому компенсаційному фонді, вони будуть мати право на виконання судового рішення за рахунок майна, якщо воно знаходиться навіть на території іншої держави. Якщо це з держави, страни, члени ЄС, то достатньо дозволу однієї країни, щоб на території, скажімо, Польщі, виконувалось рішення держави України.
Лише я знаю, що ви також дотичні до процесу і також займаєтесь питанням щодо правильності збору інформації про воєнні злочини. Розкажіть, будь ласка, який досвід на сьогодні маєте і чим можете поділитися з нами, з нашими глядачами і з громадянами, які зараз, на жаль, цікавляться тим, як їм отримати гроші за зруйноване житло, за зруйнований бізнес, за інші втрати, які вони понесли через російську агресію. Так, по міжнародним проектам, які реалізуються нашими колегами і моєю командою, в принципі, організації Інституту екології, зокрема, очолює цей процес такий пул організацій під проводом екологія права людини. В них великий проект, він називається TED Justice Role. Проект пов'язаний з відновленням прав на якраз на демократію, прав на вільний доступ до ресурсів правових. Проект підтриманий Державним департаментом Сполучених Штатів Америки. Але це такий мережевий проект, і багато-багато громадських організацій якраз зараз включилися в процес оцінення тих збитків, які є на сьогодні, в першу чергу, для екології. Це окрема дуже цікава тема. Але і що стосовно господарської діяльності, то тут я відзначив би свої роботи в рамках Національної академії наук України, Інституту ринку і економічних досліджень. Ми підготували для Міністерства аграрної політики свої пропозиції, зауваження. Так, вони базуються на тій інституційній базі, яка є. Це, в першу чергу, 326 постанова. Я рекомендую познайомитись з нею всіма зацікавленими особами. Але на сьогодні є такий процес, є можливість познайомитись з методиками для господарств, в першу чергу, сільських господарств, визначення і фіксації тих збитків, які на сьогодні є, для споруд, в першу чергу, і для споруд, і для сільськогосподарських угідь, і для того, що фактично втрачені або живі ресурси, біоресурси, звісно. Це стосується, без сумніву, всіх ресурсів сільськогосподарських, зокрема, і живих ресурсів, зокрема, і техніки, звісно. І, в принципі, механізми цього прописані. Але, звісно, що перше, що необхідно для цього зробити, це зафіксувати. Це має починатися фотофіксація, є нескладні протоколи, є доступ, в принципі, до цієї методики, і я всіх закликаю скористуватися. Що стосовно наукових методів, то вже для більш серйозних оцінок, як ви бачите, треба привітати якраз ту роботу, який робить спочатку війни інститут бізнесу, національна українська школа бізнесу, вони йдуть правильним шляхом, тому що на сьогодні більш дистанційні методи, вони дуже важливі. І для оцінки, наприклад, екологічних використовуються сателітні знімки, і в тому числі по тих територіях, для яких немає доступу. Це дуже важливо. І не буде доступу в найближчий час, тому що, я в першу чергу кажу про природно-заповідний фонд, тому що території заміновані на сьогодні, цей процес буде повільний, без сумніву, але оцінки вже важливо зробити на сьогодні. І за допомогою сателітних знімків ми можемо визначити, наприклад, те, що по Кінбурзькій косі практично 80% території вигоріло, на жаль, це, але можна проаналізувати, які це були пожари, які цінні території втрачені, і такі ж методи можуть бути використані, в принципі, і для сільськогосподарських угідь. Загальні об'єми на кінець року, на серпень місяць, вже сягали 1 трильйону гривень тих збитків, які є по різних господарствах. Але ще є певні такі правові лакуни, на мій погляд, які можна звернутися до юристів, проговорити. Можливість прописати і довести вже, і звернутися до Кабміну, методики, пов'язані з втратою потенційної вигоди, потенційного прибутку від бізнесу, від цієї господарської діяльності, яка є. Наприклад, так. На сьогодні ці методики, вони не прописані, але науковці, так би мовити, роблять пропозиції на сьогодні, і тут необхідно спрацювати в цьому напрямку. Дуже важливо. Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо говорити про якісь конкретні кейси, наприклад, людина, яка, на жаль, була в неї пошкоджена будівля,
її житло, її дім або зруйноване, або ми говоримо, наприклад, про фермера, який, на жаль, також поніс втрати, ну, наприклад, в техніці або руйнація також якихось певних приміщень сільськогосподарських. Як відбувається от фіксація? На словах це дуже просто, але все ж таки достатньо, наприклад, фото, відео фіксації, наприклад, треба зібрати свідчення сусідів, які підтвердять, що, коли і як відбулося, що ще? Чи треба залучати якихось спеціалістів, які засвідчать також певними бумагами, протоколами, документами, що відбулося? І потім, коли вже зібрані всі матеріали, куди найкраще звертатися? Ну, от ми вже сказали, що є декілька варіантів. Це портал «Дія», так? Ми можемо звернутися в суд. Щоб звернутися до суду, як це правильно зробити? Ну, ось тут є, мабуть, другий крок. Перший – це подача якраз повідомлення про ті збитки, яка понесла особа юридична чи фізична. А другий крок – це якраз постановами Кабінету міністрів, про що анонсував пан Шмигаль, була створена спеціальна комісія органам місцевого самоврядування або військово-цивільними адміністраціями, там, де вони створені, і складається акт обстеження майна. Майна автомобілю, полів, сільхозтехніки. Тобто це та перша фіксація збитків, дійсних, спричинених, яка повинна бути. Створення комісії, її робота регламентована також порядком, затвердженим постановою Кабінету міністрів 473. На сьогоднішній час законодавцем це дійсно унормовано. Наступний крок, який дуже важливий, це внесення до реєстру пошкодженого майна та знищеного майна якраз на підставі акту обстеження, для того, щоб держава в цілому володіла тією сумою тих збитків, тим кількістю того майна пошкодженого. Знову ж ми таки повертаємось до того реєстру компенсаційного, з якого може бути здійснена відповідно. Держава, пред'являючи якісь свої інтереси, вона повинна чимось це підтвердити. І оцей реєстр, який створюється уже і починається його ведення, саме і фіксує акт обстеження майна, яке пошкоджено, наскільки пошкоджено, у відсотках, скільки потрібно для його відновлення. Законодавець також дає право сьогодні людині самій, якщо вона бажає того, вона має змогу відремонтувати своє житло. Але перед цим також складається акт обстеження, замовляється експертиза отут за власний кошт. І особа може зробити це сама. І так само відшкодувати ці збитки, внесши своє майно до цього реєстру пошкодженого майна і отримавши ту саму репарацію, про яку ми кажемо. Тобто особа не позбавлена цього права зробити сама, але в обов'язковому порядку зафіксувати, щоб все-таки отримати від держави-агресора відшкодування збитків. Крім того, ну, на мій погляд, і старі документи, вони не втратили, і старі підходи вже сталені, вони не втратили свою актуальність. Я маю на увазі, що є відповідні постанови Кабінету міністрів, порядок закону, якраз про оцінку майна в Україні, на основі якого спеціальні ті, що мають відповідну ліцензію, оцінщики, які зазвичай у нас використовуються, щоб оцінити нерухомість. Розумію, ці документи теж можна долучити до таких справ. Так, безумовно. Так, висновки експертів, професійних експертів, які, ну, які є професійними. Це, в принципі, стосується будь-якої нерухомості, в тому числі промислової нерухомості. Це дуже-дуже важливо. А якщо так абстрагуватися трошки, ну, можливо, ми це можемо говорити. Досвід роботи компенсаційної комісії, він міжнародний, про яку я казав, Кувейт, Ірак, він дозволяє на декілька рівнів це робити. Це відповідно від громадян по різних напрямках. Це стосується і тих, і я думаю, що тут треба теж механізми ці попрацювати. Компенсації не тільки матеріальні, так би мовити, а моральні компенсації, компенсації по втраті здоров'я, наприклад. І це такі компенсації робилися між Кувейтом, звісно, Кувейту виплачувалися безпосередньо, і по втраті своїх родичів, звісно, це і теж були компенсації зроблені, це на одному рівні. Потім градація бізнесу. Ну, зазвичай,
тоді Організація Об'єднаних Націй запропонувала механізм, коли був до 100 тисяч доларів був певна градація. Потім репарації ці компенсувалися, їх вели її блоками. Ці справи об'єднували, спочатку на по 10 мільйонів доларів, потім по 2 мільйони доларів, і розглядалися таким інструментом, квазі-юридичним, але, в принципі, він працював. І найголовніше, що має зацікавити наших європейських партнерів, що і міжнародні позови по організаціях, які були залучені до процесу допомоги Кувейту, наприклад, гуманітарної допомоги, відновлення господарства Кувейту, ці витрати, які на сьогодні нам допомагають з електрикою, наприклад, обладнанням. Без сумніву, ці витрати міжнародної спільноти, їх би не було, якщо б не було б агресії. Вони вже допомогли нам, наприклад, там, 30-40 на суму 30-40 мільярдів доларів, то вони теж, на мій погляд, можуть розраховувати на компенсацію своїх витрат із тих 500 мільярдів, які у нас зависли від активів Росії, 500 з плюсом, так би мовити. І я думаю, що Сполучені Штати і європейські країни мають бути зацікавлені для розвитку цього інструменту, аби забезпечити компенсацію своїх витрат, які сьогодні відбуваються. А скажіть, будь ласка, ще таке питання складне. От пан Олег зауважив, що так, є світові приклади, коли компенсація виплачувалася не тільки за втрачене майно, а, наприклад, за шкоду здоров'ю людини, або, крайній варіант, за втрату близької людини. Так? Що наразі ми можемо зробити в цій сфері? Чи вже законодавство готує певні документи, норми щодо того, щоб отримати компенсацію не лише за зруйновану будівлю, або, вибачте, там сарай, а якщо йдеться, от, на жаль, про такі фактори, як власне здоров'я чи життя близьких людей? 1 квітня 2022 року Верховною Радою було проголосовано в першому читанні законопроект, поданий «Слугою народу». Там якраз мова йде і про компенсації, і про ті, про які ви зараз кажете. Він сьогодні готується до другого читання, відповідно, зауваженнями фракції окремих депутатів. Я сподіваюся, що він буде ухвалений, який і врегулює такий загальний порядок, і відповідно, як передбачено законодавством України, це можливо будуть якісь постанови Кабінету міністрів на роз'яснення. Так, дійсно. І на сьогодні, ось і ми з вами знаходимося трошки в іншій студії, да? Бізнес, громадяни сьогодні вимушені витрачати кошти, зокрема, на генератори. Те, що не було заплановано, і ми, мабуть, не планували цього робити в таких масштабах. Я чому зазначила, що є такий шлях відшкодування, як адміністративний. І ось в даному випадку на сьогодні воно не проголосовано. По інформації, яка наявна в мережі інтернет, воно є поставлено в порядок денний сесії. На сьогодні Одеська міська рада планує винести на сесію щодо відшкодування 35 мільйонів гривень, 5 вже у цьому році. І інші вже у 2023 році, на відшкодування збитків на купівлю генераторів для фізичних осіб, ОСББ, об'єднань, тому що ці збитки не були заплановані людьми, вони також викликані. І в даному випадку 35 мільйонів, можливо, це буде більше в інших областях, це також ці збитки також можуть бути пред'явлені державою Україна для відшкодування з Російської Федерації як репарація. Тобто це ота, можливо, упущена вигода, яка, ми їх несемо, тому що у нас збройна агресія. Ось, як буде проголосовано, мабуть, це все почитаємо на сайті Одеської міської ради. Ось і така. Повернемося до вопросу репарацій на більш глобальному рівні, з якого ми, власне, і починали. Міністр юстиції Денис Малюська анонсував, що вже цієї осені Генасамблея ООН ухвалить рішення про створення міжнародного механізму примусової виплати репарацій Російською Федерацією для України. Скажіть, будь ласка, яким може бути цей механізм? Зокрема, спираючись на світову практику і розуміючи певні там політичні процеси, що міжнародні організації, вони не завжди здатні зробити такий рішучий крок, який дратуватиме ту країну-агресорку, про яку наразі йдеться.
Ну, знаєте, більшість міжнародних інструментів, механізмів, організацій, їх діяльність взагалі спрямована на те, щоб стримати деструктивну діяльність агресора. І це стосується, ну, стосується взагалі, ну, такого нашого глобальної правової системи. В тому числі метою діяльності Організації Об'єднаних Націй, Організації безпеки в Європі, звісно, що є, в першу чергу, підтримка миру. І такі економічні інструменти, без сумніву, вони теж є одним із інструментів стримання агресії, розумієте? Це стосується, наприклад, ну, стримання розподілу, передачі, розповсюдження ядерної зброї, розумієте? Тобто також є економічні певні стримуючі інструменти, працює МАГАТЕ, працюють інші організації об'єднаної, Організації Об'єднаних Націй. Тому, в принципі, ці інститути зацікавлені, з одного боку, це зробити, для того, щоб підтвердити свою легітимність і свою ефективність. Тобто для цього, м'яко кажучи, для виживання і для розвитку Організації Об'єднаних Націй і інших інститутів міжнародних, розумієте, то в тому числі, я скажу, ну, навіть там позиція Риму і тому подібне. Дуже важливо сьогодні зайняти правильну позицію для того, щоб забезпечити стійкість тих чи інших інститутів взагалі, міжнародних інститутів. І від цього треба відштовхуватись. Без сумніву, є певна політична доцільність, але, скажімо так, є такі біфуркаційні точки. Тобто є точки переходу, в тому числі правова. Якщо рішення буде ухвалене, то воно вже не буде мати зворотні сили. Це перше. І має бути, так мовити, така точка кипіння з іншого розуміння, з іншої такої теорії. Тобто сума зусиль, інституційних зусиль різних і міжнародних інструментів і організацій, вона нарешті-решт надасть можливість формувати один чи декілька інструментів. Ну, треба згадати ще Міжнародний кримінальний суд, як інструмент, він теж має бути перспективним і для специфічних справ, і дійсно там працюють свої експерти. Експерти свої працюють в міжнародних фондах, в Світовому банку, до речі, вони напряму співпрацюють і фінансують діяльність тої школи, з якої ми з вами почали, і вже вкладають, скажімо мовити, немалі гроші в оцінку, з якої вони будуть мати певний процент на свою діяльність. Це, так би, теж нормальний, це ще один інструмент діяльності міжнародних інститутів. Пані Нінель, ми сьогодні от чули інформацію про те, що, наприклад, в Канаді вже розробляється механізм, вже розроблене законодавство, яке стосується виплат за рахунок заморожених активів Російської Федерації репарацій Україні. Так? А також ми почули про те, що, ну, більшість все ж таки активів, вони зараз знаходяться в країнах ЄС, в країнах Великої Сімки. На вашу думку, все ж таки готовність цих країн допомогти Україні отримати те, що вона має отримати, це питання юридичне з боку того, що, ну, в кожній країні своє законодавство, чи все ж таки більше політичне? Воно, мабуть, це таке, юридичне і політичне. Що стосується волі країни, на сьогодні, чому і прийнято, і НАТО, і Європарламент сьогодні приймає резолюції, які слугують таким першим кроком для створення саме того механізму. Механізм відшкодування державі – це буде такий міжнародний договір, підписаний Україною і певною кількістю стран, країн, які її підпише, для того, щоб саме в цьому договорі передбачити відповідно ці механізми. І вже на підставі міжнародного договору кожна країна, і ми в тому числі, оскільки сьогодні отримали і бажане таке, да, кандидатство в члени, ми будемо уніфікувати своє законодавство і приводити його якраз до європейського рівня, який дозволить нам визначити чітко ці механізми. Саме тому законопроект на сьогодні, який був проголосований 1 квітня, це такий перший закон, який розпочне зміну саме в цій сфері. Ми ніколи з цим не стикалися і, сподіваюся, може ніколи, навіть щоб ми ніколи не стикались, але такий механізм повинен бути в державі, оскільки
отримання репарації, воно повинно бути чітко відповідно до законодавства. На сьогодні, з 16 вересня 2022 року, Росія більше позови Росії в Європейському суді не розглядаються до Росії. Але при цьому це не означає, що вона не відповідає за свою збройну агресію і за ті збитки, які вона спричинила. Це саме про те, що ви казали, що підприємство звернулося до Європейського суду про відшкодування збитків. Так, дійсно, вона може бути відповідачем в цій категорії. Ну і ще дуже важливе питання, також ми частково його торкнулися на початку ефіру. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що наступний рік стане визначальним для притягнення до відповідальності керівництва Росії за воєнні злочини, вчинені в Україні. Також пані Наталя Шаповал зауважила, що зараз перед нами стоїть досить амбітна і непроста задача – це щоб виплати репарації за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Ми побачили не за 5, 7, 10, а то й більше років, щоб це сталося найближчим часом. Наскільки я розумію, йдеться про декілька років, 2-3 роки. Як ви вважаєте, чи зможемо ми це зробити, чи дійсно Росія почне Україні платити за 2-3 роки? Ну, знаєте, зараз є прецедент дуже цікавий. Він буквально протягом останнього місяця, останніх тижнів відбулося судове засідання щодо аварії міжнародного лайнера нідерландської компанії, якраз яких розумієте, да, про яке я кажу. І дуже дивно, в принципі, це був здивований там світ, я так розумію, що дуже швидко досить були проведені юридичні процедури, були заслухані тисячі свідків, були оброблені десятки мільйонів документів, цифрових документів практично. Да. Я так розумію, що тут була якась розроблені особливі програми, в тому числі і правова, і цифрова база була для цієї справи. І ви, як ви пам'ятаєте, вже винесли вже вироки конкретним людям, які звинувачено в збитті того самого Боїнгу на територію Луганської, здається, Луганської тоді області з російського боку. І це, я розумію, що цей прецедент може стати прикладом для подальшого розвитку в міжнародному суді справ. Скажімо так, як кажуть, Гаага теж чекає тих міжнародних злочинців. Але, звісно, юристи, що зараз очолюють Російську Федерацію, проте є певні процедури, звісно, і на сьогодні вони будуть запущені, я думаю, на ближчий час. І це питання, в першу чергу, юридичне. Але, звісно, що тут є елемент і політичний, і економічний, звісно, і дуже такий, кажу, дуже широко кажучи, історичний момент. Це необхідно для того, щоб підтвердити легітимність і ефективність міжнародних інститутів міжнародного права і міжнародних відносин. Ну, як постійно говорять і спікери, і офіційні, напівофіційні обличчя так нашої держави, зокрема, що якщо зараз не допомогти Україні перемогти Російську Федерацію і потім не притягти Російську Федерацію до відповідальності, враховуючи і виплату репарацій, то весь світ зрозуміє, що якщо ти сильний і в тебе є зброя, в тому числі і ядерне озброєння, то ти можеш все захоплювати інші страни, території, країни, і тобі за це нічого не буде. Ваша думка щодо термінів отримання репарації Україною від РФ? Ще в березні 2022 року Міжнародний кримінальний суд, і ми всі це знаємо, що прокурор приїздив до Києва, Київської області, тобто ця процедура вже в межах кримінального судочинства, вона розпочата. Що стосується виплати репарацій з наслідків, вона може бути за результатами розгляду кримінальних справ. Зокрема, і кримінальних справ, які сьогодні реєструються на території України, численні їх тисячі. Працівники поліції, прокуратури фіксують, реєструють кримінальні провадження, оскільки відшкодування цих репарацій можливо саме і через цивільний позов у кримінальній справі. Такий шлях також є. Загалом, коли отримує держава,
Ну, зважаючи на сьогодні на таку безпрецедентну підтримку світу, може, я помиляюся, але, мабуть, ні одна країна не отримувала такої підтримки і настільки швидко і ефективно. Тому я думаю, що підписання, ну, можливо, до кінця року десь будуть розроблені ці міжнародні договори, і наша Верховна Рада вже на підставі норм, які закладені там, напрацює національне законодавство щодо стягнення цих репарацій і, відповідно, компенсаційний, знову ж таки, той фонд, оскільки все майно, яке буде підлягати виплаті компенсації, яке знаходиться за кордоном Російської Федерації, арештоване, воно буде саме акумулюватися в тому фонді. Ну, робити прогнози щодо року-два, я думаю, що це буде швидко. На сьогодні працює і економісти, і юридична спільнота. Це дуже складний шлях. Ми проходимо його вперше. Єдиний раз, мабуть, ми його проходимо, ми створюємо цей механізм. Цього, так, були приклади в історії щодо виплати репарацій. Були ще з Наполеонівської війни. Ну, на території країн ЄС, України, ми такого не мали. Ми напрацьовуємо цей шлях. Будемо впевні того, що цей шлях буде хоч і непростим, але все ж таки для нас, для українців, для нашої держави повністю переможним, як і ситуація з російською щодо нас агресією. Я дуже дякую вам за цей діалог, дякую за час, який ви приділили роботі Live Studio. Нагадаю, сьогодні з нами була Нінель Потоцька, суддя-спікер Одеського окружного адміністративного суду, і Олег Рубель, доктор економічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтеся на сьомому.